На запрошення уряду Ізраїлю приймає участь у конференції, яку організовує МЗС та Агенція міжнародного розвитку МАШАФ. Заплановані також зустрічі із міністром екології та Єрусаліму паном Зелім Елькіним. Будемо обговорювати різні питання стосовно нашої подальшої співпраці та активізації двохсторонніх стосунків як Харківської області, так і держави Ізраїль. Зустрілися із президентом Ізраїлю, обговорили всі проблеми, які були підняті під час проведення конференції. Будемо сподіватися, що наші намагання відновити або активізувати співпрацю із державою Ізраїль сьогодні і декілька днів поспіль впродовж цієї дискусії будуть мати користь для нашої держави. Досвід, який має держава Ізраїль, надзвичайно важливий для України, тому що ми маємо дуже гарну і плодотворну землю для того, щоб вирощувати. Ми маємо розумні ідеї, які можемо втілювати в життя. І за допомогою таких зустрічей, за допомогою таких обмінів, за допомогою таких проєктів, ми можемо їх імплементувати вже в Україні і від цього мати хист як для економіки, так і для розвитку соціальної і гуманітарної сфери.